В нашому ефірі сьогодні поговоримо про ось цей ланцюжок святкування днів міста у Україні. І після того, як вже відзначили День міста у Хмельницькому, ми, власне, також маємо нагоду приєднатися до святкування днів міста у різних містах України. І, зокрема, вже цими вихідними також можна приєднатися до святкування Дня міста Чернівці. А саме у суботу, 5 жовтня, вони святкують саме День свого міста. І зараз на зв'язку у нас Оксана Ватаманюк. Це журналістка з Буковини, ЮА Буковина. Доброго ранку. Доброго ранку, Оксана. Доброго ранку вам. Ну і перш за все, звичайно, хочеться дізнатися, чого ж очікувати, власне, жителям Чернівців або гостям міста на святкуванні Дня міста і на що робляться акценти, можливо, головні якісь події або перелік тих подій, на які варто очікувати цього дня. Ну, тож, загалом, для чернівців День міста завжди така визначна подія. Цього року чернівці відзначають свою 611-ту річницю. І в нас святкування проводиться не просто один день, безпосередньо день святкування. Ми правильно зазначили, що це 5 жовтня. Офіційно відзначаємо 5-6 жовтня. Але святкування розпочалося ще 1 жовтня в нас. І триває цілий тиждень, включно до 7 жовтня. Тобто сьогодні також святкування, певно, відбувається, так? Так, сьогодні також святкування є. Вчора був також такий досить насичений день в плані святкування, оскільки і була виставка буковинського митця Ігоря Гілько, це була виставка живопису, так само була і концертна програма. Ну і, звісно, ми вже чекаємо з нетерпінням саме 5-6 жовтня, оскільки 5 жовтня це вже буде офіційне відкриття оголошення Дня міста, воно відбуватиметься о 12-й годині біля нашої центральної ратуші. Мабуть, зараз вам не покажу її, але також вона відзначається тим, наша ратуша, що щодня о 12-й годині вже близько 15 років поспіль сюди виходить Сурмачик і грає на трембіті Марічку. Ну і, звісно, це також є такою перелинкою, особливістю для не тільки містян, а й для гостей міста. І, відповідно, так само 5 жовтня о 12-й годині відбудеться урочисте відкриття Дня міста. Я так розумію, що вже атмосфера святкування вже панує у вас. І як саме люди, можливо, ви скажете, як люди готуються до цього? Вони чекають цього свята? Звісно, ми всі чекаємо з нетерпінням, враховуючи, що загалом чернівці так само стають привабливими не тільки і для чернівчан, а й для багатьох гостей міста. У нас так само з'являється дуже багато останнім часом міжнародних гостей, тому ми вдвічі потужніше готуємося до святкування. Ну і справді круто те, що в нас приготовлено вже попередньо близько 10 локацій, можливо, навіть і більше. І можна буде знайти якісь такі цікаві заходи абсолютно для кожного. Оскільки в нас, окрім таких звичайних концертів, знаємо, що наша Буковина – це пісенний край. Тож завтра так, це буде концерт «Мій край живої музики і пісень» на одній з центральних площ Чернівців, на Театральній площі. А так то в нас абсолютно все, абсолютно на кожного, кожен може собі знайти щось цікавеньке для себе, оскільки буде, починаючи від книжкової виставки, яка, до речі, відбудеться тут у нас на Кобилянській вулиці, можна побачити, це наша одна така із найгарніших, вважається, вулиця в Чернівцях. Вважалось за, я думаю, можливо, ви чули цю легенду, що тут підмітали колись вулиці троянтами, тому ми цю вулицю дуже любимо і цінуємо. І буде, окрім цього, і турнір по армреслінгу, і навіть турніри з поїдання бургерів, і концерт класичної музики. Тобто, загалом, очікувати можна багато що, тому так само, якщо ви маєте бажання, до нас завітайте цими вихідними до Чернівців. Я так розумію, що у всіх сферах абсолютно можна як насолодитися музикою, так і провести день у спорті, також і культурно, можливо, що ще дуже важливо, зараз спостерігаю також за вами і ще подумав про те, що вихідними також дуже важливо, напевно, буде і для гостей, і для містян, те, яка погода буде, так? Зараз за відчуттями, насправді, у Чернівцях, яка погода? Зараз за відчуттями прохолодно, я думаю, ви це бачите по мені. Зараз, насправді, тільки 12 градусів і трішки, звісно, це розчаровує, тому що вихідними така сама погода, обіцяють синоптики, що буде близько 12 градусів.
Але я думаю, нам це не буде заважати, ми будемо грітися позитивними емоціями і любов'ю один до одного. І обов'язково все відбудеться так, як це і планувалося. Про ще одне хочу поговорити зараз, адже не лише одним днем святкування, так, Дня міста Чернівців живуть містяни, і гості міста, і, власне, ось для гостей міста зараз інформація, тому що, ну, ми всі знаємо про те, що є Чернівецький університет, так, такий так званий Дійсно, український Хогвартс, ми всі знаємо про вулицю Кобилянську, яку підмітали, як ви вже зазначили свого часу, ну, така легенда існує, так, трояндами, але ось зараз, ну, кожне місто змінюється кожного року, так? І щось додається, якісь локації різноманітні, туристичні особливості. А ось така власна особиста порада. Куди ж варто все ж таки сходити у Чернівцях для усіх гостей міста, не лише на святкування, так, а просто приїжджаючи туди у гості? Можливо, ви для себе відмітили ту родзинку, про яку можна розповісти, яку хочеться побачити? Ну, насправді, як кажуть, коли гуляєш на Чернівцях, то варто дивитися не просто під ноги, як ми рухаємося, а в першу чергу дивитися вгору. Тому що кожен будинок, він є історичною спадщиною, на ньому є багато фресок, багато малюнків. Ну і, звісно, все ж я раджу брати екскурсовода. Це на сьогоднішній день не є дуже дорого, тому все-таки я би рекомендувала брати екскурсовода і проводити свій час не просто з якимось естетичним задоволенням, а і корисно. Ну і, звісно, так само Чернівці вже орієнтуються під туристів, відкривається багато таких цікавих закладів, тому я думаю, зараз, якщо в цю погоду приїхати до Чернівців, то можна і просто не тільки гарно прогулятися, і гарно посидіти і провести свій час. Загалом вуличок маленьких дуже багато, але в основному вони знаходяться саме в центрі. Тобто, якщо ти виходиш на центральну площу, просто починаєш спускатися вгору-вниз, ти точно не загубишся, вийдеш, припустимо, на вже на іншій площі або навіть біля університету, і просто насолодишся цими вулицями. І також Чернівці ще додам славляться своєю австрійською бруківкою, яку ми нікому не віддаємо, яку ми цінуємо. Так само просто дивитися варто, мені здається, і під ноги, і вгору, і насолоджуватися. Ну, насправді, Чернівці дійсно дуже гарне місто, і я також відкрию секрет, зовсім скоро також буду там, і ось, можливо, ці поради і мені допоможуть, Чернівці також побачити із іншого ракурсу. Дуже дякуємо за сьогоднішню розповідь і за запрошення. Дякую ще вам. Раз до святкування Дня міста. Гарного вам святкування. Нехай і гарної вдасться. Погоди. І гарної погоди. Так, дійсно, да, можливо, дякую, синоптики дякую будуть вам помилятися. І ми ж нагадаємо, що наша колега Оксана була з міста Чернівці зараз на скайп-зв'язку, де вихідними, а як бачимо з її інформації, вже продовж усього тижня відбувається святкування Дня міста Чернівці. І одне з туристичних міст України. Дійсно, є чим похизуватися містянам. І воно запрошує також на вихідні усіх гостей з усіх куточків України також приєднатися до святкування. І ми вдячні нашій колезі за те, що розповіла, чого ж варто очікувати на цьому святкуванні Дня міста.